На базі юридичного факультету Ужгородського національного університету спільно із провідними правниками краю та у співпраці з міжнародною юридичною фірмою DLA Piper заснували університетський центр підтримки бізнесу Pro Bono. Уже скоро він надаватиме на безкоштовній основі професійну правову допомогу представникам мікро, малого та середнього бізнесу із низьким рівнем доходу та неприбутковим організаціям. Це стане важливою підтримкою населення та суб'єктів господарювання в сучасних умовах воєнного стану. В нас в Україні, на жаль, існує стереотип, що безкоштовна правова допомога, вона не завжди є якісною, не завжди вчасною і кваліфікованою. Тому основний виклик перед нами – це показати зворотню сторону, що безкоштовно і якісно – це можливо, безкоштовно і кваліфіковано – це реально. І для цього в команду ми зберемо кращих спеціалістів, кращих юристів, юристів, які мають досвід в консалтинговому обслуговуванні представників мікро, малого та середнього підприємництва. І за потреби, звичайно, ми будемо залучати юристів на аутсорсі з інших сфер і галузей. Так, уже підписали меморандум про співпрацю юридичного факультету УЖНУ з неприбутковою організацією New Perimeter, яка була створена DLA Piper. До слова, це одна з 10 найбільших юридичних фірм у світі. Вона об'єднує 4200 спеціалістів, а її офіси розташовані у більш ніж 40 країнах. Юристи New Perimeter будуть тісно співпрацювати з юридичним факультетом не тільки щодо сприяння та надання послуг представникам малого та середнього бізнесу за принципом пробу, добровільно і безкоштовно, але й в науковій площині. Ця співпраця в контексті України уже в цей військовий час, вона починається з Ужгородського національного університету. Наслідком цьому багато-багато користі в різних сферах. Ну, насамперед, це освітній процес. Ми домовилися, що наші студенти отримують унікальну можливість в якості отримання практичних навиків, співпрацювати із безпосередньо із фахівцями цієї компанії. Важливим є і наукова співпраця, оскільки експертне середовище, яке задіяне в роботі, є надзвичайно авторитетне, відоме у всьому світі. Наразі узгоджують останні деталі проєкту, і найближчим часом громадська організація «Університетський центр підтримки бізнесу Pro Bono» надаватиме консалтингові послуги бізнесу із низьким рівнем доходу безкоштовно або на пільговій основі. Основний акцент в роботі ми будемо робити на релокованих підприємствах, яким дуже важлива підтримка на новому місці, на підприємствах з низьким рівнем доходу і ті, які на межі банкрутства, ті, які не можуть собі забезпечити кваліфіковану правову допомогу. Pro Bono – це безкоштовно. Pro Bono – це про підтримку, Pro Bono – це про допомогу, про добро. Тому в мене є велике сподівання і плани на цей проект, що з допомогою наших партнерів, наших колег-юристів з DLA Piper, підтримку яких ми дуже цінуємо, ми зможемо допомогти тим, хто дійсно цього потребує. У рамках співпраці також заплановані тренінги та консультативні лекції, інформаційна кампанія щодо роз'яснення роботи за принципом Pro Bono. Юристи кажуть, це значний крок не тільки для освітнього та бізнесового просторів Закарпаття, але й для нашої країни загалом.